Порушення правил дорожнього руху та виклик до голови селищної ради Михальчі. Таким видався ранок екіпажу патрульної поліції у Сторожинецькому районі. Разом з правоохоронцями патрулювала і наша знімальна група. Сторожинецький район славиться своїми експресивними мешканцями. Чого лиш вартують новини про чергову стрілянину у Красноїльську. Поліцейські тут бачили різне, а за робочим побутом правоохоронців Сторожинеччини поспостерігали ми. Поліцейські прибувають за півгодини раніше, згідно наказом нашим, отримують зброю, після чого піднімаються на інструктаж. З усіма нарядами проводиться інструктаж. Під час інструктажу кожен поліцейський опитується на знання законодавчої бази, матеріальної частини. Першим викликом для одного з екіпажів патрульної поліції став виклик до сільської ради села Михальча. Заявник повідомив про те, що сільський голова не виконує свої функційні зобов'язання та ображає словами мешканця села. Не то, що це він 100% не виконує. Він є тут на місці. Я на місці. Йдемо до нього, будемо говорити разом. Спочатку сільський голова погодився спілкуватись з полісменами під камеру журналістів. За журналіст знімає нашу роботу. Чоловік каже, що ви не виконуєте свої обов'язки, не надаєте йому якусь допомогу чомусь, ну і це стверджує. Це його право. Ми хочемо послухати, що ви з вашого дозволу я зніму. Але згодом він відмовився надавати правозахисникам пояснення. Ми, напевно, людина пояснює, знімати. Ми хочемо, щоб ви пояснили. Ну, ти керуєш, ти прийдеш усім. Все, заспокойтеся. Просто хочу визнати до вас. Чому ви, як чоловік старий, що ви не виконуєте свою? Не знаю, хай я хочу почути до вас. Чому ви... Ви розумієте, що ваша заява, потім розумієте. Ми знаємо заяву. Я вам дам пояснення. Ми хочемо послухати. Я вам дам пояснення. Домовилися? Ну так, надайте нам усні пояснення. Пан сільський голова. Сільський голова. Я спитую вас, чому ви не надали чоловіку допомогу? Заява наша розмовляє. Я вас запитую. Ні. Я надав допомогу. Ну він каже, що ви не надали допомогу. А якщо він якщо не скаже, я Янукович, то ви будете вірити в це? Це ви вже починаєте центр влаштовувати. Це ви влаштовуєте це? Я? Да. Ну я хочу почути просто вас, чому ви не надали йому допомогу? Всі, дивіться, всі, які були необхідні. Дивіться, це чоловік звернувся на лінію 102. Без питання, ти. Ну, я хочу почути від вас, чому? Я вам даю пояснення, всі, які необхідні були йому допомоги, було надано, приміщиться сюди. Друге питання. Я так емоційно розмовляю. Ну, ще раз, буде заява, я дам пояснення, до побачення. У нас іде сесія, земельна комісія засідає. Ну, так я розумію. Що? У нас своя робота, у вас у нас своя, звичайно. Мені потрібно зробити свою роботу. Буде заява, візьмете заяву, дам пояснення. Про подальший розвиток ситуації розповідає патрульний. Сільський голова з нами, як ви бачили, спілкуватися немає бажання, трошки себе не гарно поводив. Ми в даного чоловіка, прізвище його Демидюк, що звернувся заявою жительства Михальча, ми його опитали, відібрали в нього заяву, пояснення. Надалі з цією всією ситуацією буде розбиратися дільничий офіцер поліції. Ця заява буде зареєстрована в єдиному реєстрі заяв. І надалі буде з цим розбиратися дільничий офіцер поліції. Після оформлення протоколу виклик вважається закритим, і екіпаж готовий до подальших викликів. Задання списується, через 40 хвилин списується завдання письмово, цей рапорт електронний надається черговому, черговий знову його перечитує цей рапорт, дивиться, чи немає ніяких помилок, чи то. Якщо є якісь помилки, він телефонує нам, ми просто робимо якісь корективи, вводимо. Якщо, в принципі, помилок ніяких немає, то завдання списується, тут зберігається і потім воно, виходить, вже виконане. В Сторожинці життя кипить, і затори на дорогах не гірше чернівецьких. Патрульні фіксують порушення правил парковки. Водій порушив правила дорожнього руху. Що ви нарушили? Це передбачено відповідальність, розумієте. На вас буде винесено адміністративну постанову і накладено штраф по розміру. По якому каналу будуть показувати? По місцевому Чернівецькому. Сьогодні? Висвітлюють роботу працівників поліції. Очевидці роботи поліцейських вважають за потрібне навчити їх їхній роботі. До прикладу, до нас підійшов чоловік, який не представився і зробив зауваження полісменам щодо їх парковки. Ви можете цю ситуацію пояснити в тому випадку, коли у вас є якась дійсно нагальна необхідність, коли що сталося, зараз ви можете зупинити свій транспортний засіб в тому місці, де
заборона. На даний час ви порушили правила дорожнього руху. Ви порушили правила дорожнього руху, тому що ви стали від краю перехрестя. Скільки повинно бути? Беріть, будь ласка, з міністром транспорту. Він займається парковкою. Він займається своєю роботою, займається паркуванням. Вони є парковщики, ви є працівники поліції. Наступне порушення також стосувалося правил дорожнього руху. Примісінько перед автомобілем поліції чоловік неправильно виїхав з заправки. Там ви заправки, для того, щоб люди виїжджали з заправки, для того там переривчиста. Ви там виїхали знову на суцільну. І там також не можна здійснювати обгін. Там просто виїзд для заправки. Вона там для того переривається, та суцільна лінія, щоб могла людина виїхати з заправки. Це по-перше. По-друге, ви керуєте транспортним засобом, не пристебнуті паском безпеки. Водій вантажівки порушив ПДД тим, що рухався по місту, де рухав вантажівок заборонено. Мною поліцейським сектору реагування патрульної поліції номер 3, сержантом поліції Соломоном Максимом Віталійовичем було винесено вам адміністративну постанову за частиною 1 статтею 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме за те, що до 09.08.19 року місті Сторожинецька вулиця Веденівська. Ви керували транспортним засобом ДАФ, державної номерної знаки 796-77ВТ, порушили вимогу дорожнього знаку 3.3, рух вантажних автомобілів заборонено. На вас накладено штраф у розмірі 255 гривень, який вам потрібно сплатити на протязі 15 днів. Робоча зміна патрульного поліцейського триває 24 години. Напруженішою вона стає вночі. Тетяна Таран, Діана Чіхак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.